Готовність миколаївських рятувальників до коронавірусної інфекції. На Миколаївщині реалізували проєкт програми «USAID Добре». Ви дивитесь новини на «Я Миколаїв». В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Миколаївські рятувальники перевірили готовність групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту аварійно-рятувального загону спеціального призначення до виконання завдань у разі виявлення в області коронавірусної інфекції. Рятувальники розгорнули штаб. Тут 8 автомобілів та намети зі спецтехнікою та засобами радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Зокрема, захисні комбінезони, респіратори, окуляри, дезінфекційні засоби тощо. Група радіаційного, хімічного та біологічного захисту перевірила роботу рамок аерозольної дезінфекції. Водний об'єм котла 172 літри. Виконання листа ДСНС України з метою забезпечення готовності групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту було проведено роботу щодо забезпечення готовності техніки, спеціальної техніки та оснащення групи, комплектування групи відповідними засобами захисту органів шкіри та дихання, а також респіраторами, окулярами захисними, забезпечено спеціальними дезінфікуючими засобами та проведено розгортання пункту спеціальної обробки особового складу. До особового складу доведено методи та шляхи поширення коронавірусу. Також проінструктовано щодо заходів безпеки. В цілому група готова до виконання завдань за призначенням. Станом на 3 березня в Україні жодного лабораторно підтвердженого випадку коронавірусної інфекції не зафіксовано. Сім дерев'яних будиночків, нова сцена та музичне обладнання. У Доманівці Доманівської селищної об'єднаної територіальної громади відбулося відкриття ярмаркової площі. Проєкт реалізований за підтримки програми «USAID Добре» та має на меті налагодити співпрацю бізнесу та громади. Перше на новій сцені колектив «Співограй» виконує народні пісні. Учасниця колективу Алла Ткаченко виступає 6 років. Каже, на новій сцені ставити номери виходить професійніше. Звичайно, краще. Ну, тому що видно здалеку і гарно облаштована сцена. На новій сцені, звичайно, тривожно виступати, тому що сцена велика, ми звикли виступати на малій сцені, а це трошечки лячно. І така маса людей, звичайно, тривожно. Відкриття площі в громаді об'єднав зі святкуванням Масниці. За інформацією поліцейського Анатолія Гальковича, тут зібралося 300 людей. Ярмаркову площу облаштували навпроти Доманівського будинку культури. Встановили 7 дерев'яних будиночків. Жителі Доманівської об'єднаної територіальної громади презентують тут прикраси та іграшки, виготовлені своїми руками, страви та напої. Це дає можливість нам спілкуватися, обговорювати. Я вважаю, що цей проект дуже гарний, тому що треба вміти працювати, також відпочивати. І, звісно, це буде крок до розвитку нашого бізнесу. Також ми будемо започатковувати проведення ярмарків власною продукцією і також залучення бізнесу до даного проекту. Так, справді, одна із цілей – це діалог. Діалог між підприємцями, між великими підприємствами, приватними, між органами самоврядування, між громадянами, а також для того, щоб вони могли провести діалог і зрозуміти, що потрібно для кожного з них. Прийшла на ярмарку ролі Масниці 30-річна Тетяна Палога. Цю роль виконує другий рік поспіль. На ярмарок жінка напекла 200 млинців. Ми вже майже все продали. У нас були і млинці, і кекси, і пироги, і торти, що завгодно було, і мед. Начинки на масляну традиційно – це, мабуть, найулюбленіша начинка – це макова начинка. Люблять також з м'яса начинку, з грибів, з усього. Посеред площі – символ зими – марена. За традицією опудало спалюють.
по-перше, дуже хороша, організація хороша, підготовка хороша. Все дуже красиво, молодці. Вартість проєкту – 40 тисяч доларів. Наша програма надає допомогу як технічну, тобто фахівцями, експертами, наприклад, консультанти з планування розвитку, консультанти з планування території, дизайну громадських просторів, а також ми співфінансуємо деякі із проєктів. Власне, цей проєкт був профінансований близько на 65% програмою «Добре», а 35% на себе взяла громада. Програма «Добре» закупила торгові павільйони, програма «Добре» закупила сцену, яку ви тут можете бачити. Громада своїми власними силами забезпечила покращення території, придбання плитки тротуарної, висадження насаджень, придбання освітлення. Проєкт доопрацьовуватимуть. Ще 400 квадратних метрів площі мають покрити плиткою, встановити лавки та смітники. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Це була остання інформація. На цю годину побачимось рівно о 8:00. Я передаю слово Олені Клепі у нашу ранкову студію «Нового дня». Не перемикайтесь!